діти хату купили і ремонт зробить, бо тут отак собі діти живуть. Оце так розлили. І будемо ходити, пройшлися по тепличці, зараз пройдемося ще по картоплі. Як ваша там картопля? Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Ярик Мазур. І сьогодні я вам трошки розкажу, як ми посадили наш помідор. Вже піде на підв'язку. Бачите, наш помідорчик високорослий. Також наш фрейзер вже на підв'язці. Помідор саджений 2 травня. Сьогодні у нас 20-го. Отака вже стеблина. Пасинки обираються знизу до, оце все пасинки, до китиці нашої. Отак будемо обирати. І будемо підв'язувати догори. Також і огірок. Будемо обирати по 2, 3. Це ще буде обиратися помалу, нехай зав'язується поки. Тут після посадки, через 10 днів, я пройшовся під, як я вже казав, качається у нас кубом. Є маленький насос, якраз видавлює повністю це все. Була проблема у нас з поїданням нашої розсади помідора. Штук 30, певно, ми, як не більше, посадили, досадили. Воно і видно, що досаджували вже різні сорти високорослі. Бачите, вже треба їх підв'язувати. Але ми їх вивели, вже днів 5 їх немає. Чим вивели? Все було до крутів і от цього, і димової шашки, багато чого було. Але вивели ми, прочитав в коментарях, що можна вивезти їх. Це, щоб була якась кислотність. Ту яму, де вони залазили, знайшли яму. І ми залили просто-напросто оцет. Був і яблучний, був такий. І це все пішло в ті ями. Ну і перестали вони бути. Вже немає, бачите. Це було, як я говорив, давали ми 13-40-13 в краплю. Розвів я в куба. Ну і по кубі, як то кажуть, викачав якраз нормально. Зробив розчин, який потрібно. І хочу сказати, що у нас ще одне, щоб після цього, я ще трохи пролив 20-ками. Зараз будемо йти по листу. Буквально 2 дня стресу видав, так як ми зробили затіняючу сітку. Зять купив на цілу тепличку. Це 50 метрів довжина, 10 ширина. І от такий результат у нас вийшов. Зараз покажу її детальніше. А тут трохи стресанули. Чому? Тому що жара була і холодно було, різно було. Навіть ми накривали, коли садили той самий наш огірок, ми накривали плівкою. Ось з краю плівку положили, ми на дуги ложили плівку. Але на вечір ложили, коли морози, а так такого сильного стресу не було, але все рівно. І ми по стресу, від стресу я проходив, просто-напросто в мене є гарний від Грогрін. Зараз покажу, розкажу вам. Пишеться, що стимулятор росту проалгін, Грогрін. Гелеве добриво. Воно непогане, супер, чесно кажу, воно дуже добре допомагає. Я ним користуюся вже давно. По стресах йдемо навіть після, буває в нас чи град, чи дощі сильні, стресують наші рослини, і ми, оце таке зроблено з морських, це біопрепарат, біостимулятор. А сьогодні ми будемо ходити, щоб ходити в теплички, так ми і дихаємо все інше. Гербіцидами взагалі не приходиться по тепличці. Також воно догори йде, теж дихайте гербіциди, так краще сапа, мульча, що хочете, тільки не гербіцид в тепличці. І хімія, менше хімії. Можна народними, будемо в цьому році дещо на вулиці і народним пробувати.
способом. Оце так ми розлили, бачите, оце так розлили наш препарат. Отака. І будемо ходити по тепличці від хвороб. Це перша буде. Перед тим, як я висаджував саму розсаду, я день перед тим пройшовся провікур. Так як провікура можна провікуром, а так був в мене магнікур Energy. Це та сама, як то кажеться, від хвороб. І ви бачите, які рослини непогані, зелені, стоять. Ну, будемо чекати скоро врожаю. Ще з 2 неділі огірочки обов'язково будуть. Пройдемося ми від хвороб і скоро будемо вже проливати нашими 20-ками. 20-20-20. Це теж від Грогрін, але розчинний і бакову. Будемо розчинимо на куб і якраз сюди і піде. Тут небагато є. 3 сотки, але посадяно рослин багато. О, зараз ми поверху. Це вже буде захист від хвороби в нас. Від стресового дали. Результати будемо чекати, кажу, вже по врожаю. Будемо дивитися, що з того вийде у нас. Так як тут помідор, огірок на вулиці довго не росте, як не фітофтора, то дощі, то град. А так ми маємо перевагу, що тепличка. Ще й накрили ми 45-ка. По плотності, це не плотність називається, а по цьому 45-ка. Будете питати, щоб знали, наша сітка затемняюча. Отут бачите, є різні, досаджували різні є, а тут такі кущі великі. О. І пішла вже травичка між рядкою. Ну нічого, вона прийдеться. Отакі. Буде пасинкуватися трошки. І наші перві вже будуть перша китиця. Бачите, оце перша. А ті всі пасинки будемо прибирати. Оце нас буде давати. Один будемо пускати, один, можна 2, ми будемо 1. Після вчора ми на цьому наші підв'язку зробили. Як робили, покажу. До дроту. А тут чим хочете. Мали кілочки, ми кілочки просто-напросто пустили, бачите, і все. Кілочки наші стоять. Тут проходились ми ще від шкідників. Як ми знаємо, тут редиска була, перше поле, перша ця, як діти хату купили. І ми проходилися рембексом. Пройшлися рембексом, вже після рембекса, чесно, вже було менше, тому що вже їло. А так медведка не їсть, почти що немає мурав'їв малих, так як рембекс теж змішаний, ми здавали. От і наші вже, бачите, огірочки цвітуть. Є огірочки цвітуть. Як огірок цвіте, вже скоро буде в нас урожай. Виросте хай пів метра і вже маленькі огірочки будуть. Огірками займаюся давненько, я люблю займатися огірками, коло них ходити. Ну і такий об'єм в тепличці помідор. Так як в нас на Херсонщині родили добре на вулиці, я переважно садив огірків більше. Так як огірки посадив, в квітні, в травні я вже мав, і до серпня місяця в мене ще були огірочки. Якраз були малесенькі вверху, добрі на закрутку. Правда, ціна вже не та, але все рівно хватало. Людям було добре. Зараз, якщо в мене ще лишиться сам розчин, різні препарати, та навіть Грогрін теж переважно заказую у Фазенді. Це наша накрита тепличка, прив'язана проста крапельна, вирита яма, зав'язана цегла червона і закопана. Кусок цегли і закопана. Отак так вона є. Крапля буде тримати. Тут 3 види в нас
Полуниці постелено в нас на такому твердому агроволокні синьому. І вже була не накрита, і вже в нас, бачите, які гарні тіє. А тут, як я вам показував у відео, дехто мене питає, як ваша там картопля? А картопля у нас вже отака. Бачите? Тут є польська рання, там є тірас, а туди крайня у нас є, а у нас, яка не цвіте, це є Рів'єра. Оце є Рів'єра. Бачите? Саджалася 16 березня. Під кущ заходив, є маленька картопля, ну ще рановато, я говорив, десь на початку червня, десь хоч до 5-го, до 10-го. А так буде цвісти наша, бачите, гарний колір, пізніше покажу, наш тірас. І в нас вже жуки є, бачите. І польська рання, щоб знали, називається овація. Отака вона. Непогано родить, смачна, навіть гудина, чи сама ботва, чи ще називають більша, чим навіть. От тут тіраса, бачите, ця більша є. Ну а там менша в нас є, це Рів'єра. Була під агроволокном, тільки вчора зняли агроволокно. Воно видно, що трошки, бачите, придавило, але нічого. Зараз можна пройтися тим стресовим і буде дуже добре. От так собі діти живуть. А це, як я показував, тут малеча жила, вже прийшла до нас, так як тут трохи робиться ремонт. В підлозі був сильний грибок, було чути сильно, що грибок є. І зять залив його. Так, як я говорив, вже ремонт зробить, бо тут, бачите, вікна поставили, теж вже були струпіші. А так за ту сторону він заклав двері. І наш львівський хлопець Богдан Олексійович прийшов, який народився у Львові, почув, що дід знімає відео. Зробиться все, зробиться, головне, щоб був мир над головою, як то кажеться, і жити можна. А так, ще покажу дещо. Пройшлися по тепличці, зараз пройдемося ще по картоплі. Так якраз наш бачок хватив на оце все. Так як маленьке, менше йде. Так будуть більше, буде з 2 бачка. І ми зараз дамо стресові по картоплі. Ну і наш проалгін з фунтібосом. По одному дамо. І буде якраз і стресовий і так. Це буде по картоплі. А так, дивимося далі, як у нас вийде виростити на Львівщині і коли його буде. Так як на Херсонщині вже в такий час я би вже возив на ринки огірок. Тут, і скажу чесно, місяць пізніше. Все місяць пізніше. Що редиска, що цей, все місяць пізніше. Ну і залежить від погоди, звичайно, все. А так, бувайте всі здорові, слава Збройним силам України, допомагаємо хлопцям, щоб прискорити нашу перемогу. До побачення.